Добрый день, хлопчики и дзяўчынкі. Ось такие дебры, старое бомбосховище. Ось грушка, яка пройшла апгрейд. Я вам рассказывал. Это та груша, на якой 1, 2, 3, 4, 5 прищепок. Ось я її обрезав усі галіни, які дикі були на подвое. Ось вона тут пытается еще пускать, это можно все, каб не тягнули за її сили. Ось такий отримався стволик, потиху зарастає. Тут уже такі так само моцні прищепки уже поробилися. І вона тут захована, бо кругом великі древи, тому ветер їй не страшний, покуль вона тут росте. Ось закладено того, що я її обрізав, шмат горизонтальних галінок. Ось і ось. І тут прихожа горизонтальна. Зараз я нічого не буду чіпати. Я думаю, що тут буде закладений корень, тут такий мощний, будуть закладені плодушки. По осені, по весні зробимо таку санітарну обрізочку, бо некоторые ростуть тут внутрь. Тут одна, конечно, галина, ось гэта, она так неудало росте вот это вот внутрь. Може я її зрежу і пущу все, хай росте на эту горизонталь. Ось, хотілося поглядіти, які на її груші, ну, але вона тягне на себе всі сили. Я так думаю, вона добре укоренилася, і коли я ось тут така от обрежу її, бо вона лежить внутрі, вона тут, коли я її обрежу, вот это так само, може ось эту придется зрезати, бо вона, бачите, і для этой буде здесь пространство. Ось, усі остальні добре прижилися, тому будемо чекати 5 гатунків різних груш. Ось, поглядимо на наступному годі, зніму відео, як вона квітніє і що на їй зав'язалося. Всім добра і миру, Білорусь!